Слухайте, відійдіть, ви не маєте права. Ви не маєте права. Скажіть, будь ласка, чому ви продовжили контракт Оріолі Коболєву? На якій підставі ви продовжили контракт Оріолі Коболєву? Ні, сади мене послухайте. Ви тримаєте нас півгодини при банчику парламентську фракцію. Я не відійду, не відійду. Ти кого тримаєте? Ти парламентську фракцію півгодини тримаєш придбаннику, щоб продовжити. Що ти мене попереджаєш? Ти обманув парламентську фракцію. Значить, контракт з Коболєвим продовжений незаконно. Ми нікуди не відійдемо. Ні, ми не відійдемо. Тому що ви що? Дивіться, дивіться, це так, віце-прем'єр-міністр. Віце-прем'єр-міністр. Ви себе уявляєте, як ви півгодини тримали фракцію, не пускали людей для того, щоб Помаровський продовжити контракт з Коболєвим. На якій підставі ти продовжиш контракт з Коболєвим? На якій підставі ти зворів гость контракт продовжив? 1.5 мільярда гривень, коли ви мене? Ти на якій підставі зворів гость контракт? Забери руку і не кричи. Друже, ти мене що, бить будеш? Я руку заберу. Я говорю, ти на якій підставі зворів гость продовжив контракт? Цей бабушку 84 года тільки що твоя охорона била, там біля Кабміну. Я тобі говорив, ти на якій підставі зворюгай продовжив контракт? У мене немає. На якій підставі ти зворюгай Коболєвим продовжив контракт? Ти чому це зробив? Да, це вимога. Ти для чого це зробив? Ти для чого це зробив? Ти зворюгай для чого контракт продовжив? Володимир Борисович, ви для чого продовжили зворюгай Коболєвим контракт? Є питання. Ти заблокував парламентську фракцію. Ти не пропускав нас, парламентська фракція, до тебе прийшла, ти не пропускав. Півгодини парламентську фракцію тримали в придбанніку, щоб Поваровський продовжив контракт з Коболєвим. Слухайте, дайте слово. Що ви робите? Що ви робите? Давайте, ти пройшов, Андрій, що нас не пустили? І ти про людей били, охорона била, людей били. І з Ворюгою Коболєвим контракт продовжили. Покриваєте Ворюг 1.5 мільярда гривень, де премії? Чого не вернули? Де умова повернення премії? Дайте нам слово, я вимагаю слова. Ми вимагаємо слова.